Порядок денний планової 37-ї сесії міської ради 7-го скликання розглянули та обговорили члени президії. Зокрема, звернення депутатів міськради до Верховної Ради України, Міністерства внутрішніх справ України щодо вирішення питання незаконного розповсюдження наркотичних речовин. Начальник Кременчуцького міського відділу Національної поліції Сергій Терела доповів про роботу в цьому напрямку. На фасадах будинку написи, які через інтернет реалізація наркотичних засобів, нами проводиться робота, нами виділені додаткові групи, які відстежують по місту ці всі події і патрулюють міста, де найбільша концентрація цих написів з'являється в нашому місті. У нас є співпраця з кіберполіцією, які мають можливості відстежувати через інтернет-канали шляхи розповсюдження даних наркотичних речовин. 28 питання порядку денного. Депутати розглянули ініціативу трудового колективу Кременчуцького тролейбусного управління присвоїти КТУ ім'я колишнього керівника Леоніда Левітана. Водночас депутати обурились винятковою відмовою деяких водіїв тролейбусів здійснювати зупинку біля Спортлайфу, оскільки там ще не встановлений відповідний знак. Керівник транспортного відділу Руслан Івашина запевнив, зупинку на вимогу Спортлайф водії електротранспорту здійснюють. Знак вже замовлено і незабаром буде встановлений. Дайте через засоби масової інформації, що на вимогу зупинка Спортлайф функціонує. Після встановлення знака вона буде обов'язковою. Валерій Анатолійович Моцар до Дня міста пообіцяв впорядкувати зупинку і привести її до вимог стандарту зупинки громадського транспорту. В ході засідання члени президії розглянули також низку земельних питань. 37-ма сесія міської ради 7-го скликання відбудеться 26 червня о 10-й годині. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.